Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. І ми знову і знову будемо повертатися до теми заборони російської церкви в Україні. Не тільки, звичайно, цієї, взагалі, в принципі, великої теми деколонізації. Чому? Тому що, звичайно, діючій владі би дуже часто в деяких моментах хотілося сказати, що це не на часі, що це не так важливо, що це зараз, в принципі, не потрібно. Я не знаю, чому взагалі звучать подібні слова. Я нагадаю, що саме це говорив зовсім нещодавно Давид Арахамія, керівник «Слуг народу» в парламенті, одна з головних людей в структурі влади Володимира Зеленського. Але насправді це вже далеко не перший випадок, коли думка суспільства має підштовхувати цих людей, якщо їх, скажімо так, вроджена відсутність розуміння, що таке Україна, не дає зрозуміти важливість певних речей. Я взагалі не розумію, чому ми продовжуємо обговорювати цю тему, хоча сьогодні у нас на календарі, вибачте, вже кінець жовтня 23-го року, а широкомасштабна війна у нас почалася 24 лютого. Хоча, по-хорошому, це треба було зробити ще 10 років тому. Ну, да менше з тим. Отже, сьогодні ми будемо говорити саме про те, наскільки дійсно ми вже говорили про це, але треба ще, тому що треба, щоб ми всі прекрасно розуміли і тримали руку на пульсі цього процесу. Так от, сьогодні нашим гостем стане пан Тарас Шамайда, і людина, яка дотична до практично всіх процесів в плані захисту української мови, боротьби проти російської церкви, співкоординатор руху «Простір свободи», рух добровольців і помічник народного депутата, і, в общем, експерт в цьому питанні вже дуже-дуже багато років. Вітаю вас, пане Тарас. Добрий день. Ну от, власне, напевно, найголовніше питання, яке хотілося б почути від вас, дійсно, наскільки те, що було прийнято, нагадаю, в першому читанні, а то я прям порадів, знаєте, в поганому сенсі цього слова, заголовками, які заполонили в кінці минулого тижня Україну, Верховна Рада, парламент заборонив російську церкву. І мені такі, я кажу, ну, ребята, я навіть не дивлячись, за що проголосували, ви не звернули увагу, що це перше читання? Ви розумієте, в чому різниця між першим читанням, другим читанням, підписом спікера, підписом президента і тільки потім введення законопроекту у дію? Це так, не говорячи про те, що саме прийняли. Коротше, пане Тарасе, будь ласка, розкажіть, що прийняли, чи дійсно це добре, погано, хто був лобістом, що це законопроект і так далі, тому подібне. Прошу, вам слово. Дякую. Ну, я думаю, тоді треба почати трошки здалеку, щоб зрозуміти, які взагалі існують законопроекти в парламенті на цю тему і чому необхідно ухвалювати це рішення. Ні для кого не секрет, що, по суті, в Україні діє і сьогодні, уже через 9 років війни з Росією, так, через майже 2 роки вже скоро, після повномасштабного вторгнення так званого, діє церква, яка є в підпорядкуванні Московського патріархату. Тобто, по суті, це є представництво Російської православної церкви в Україні, хоча вона давно уже, по суті, уже 30-річчя ховається за вивіскою «Українська православна церква». Якщо ми маємо час трошки, щоб просто скільки ж скажете, людям, пане Тарасе, з головою у нас часу, так що, будь ласка, тут історія питання дуже важлива, щоб люди розуміли. А то я єдине, що додам до ваших слів, знаєте, коли зараз певні люди з, скажімо так, в провладної партії починають ліпити цю історію собі на прапор і казати, як класно це вони, то я, чесно, у мене просто я руки розводять. Що? Правда? Серйозно? Це ваше досягнення? Ну, коротше, розкажіть. Так що якраз з самого початку, пане Тарасе, це дійсно важливо. Якраз для мене це менш важливо, хто собі... У перемоги завжди багато батьків, як відомо. А поразка завжди сирота. Тому, якщо це буде перемога нашої держави, то хай, звичайно, собі говорять хто завгодно. І, ну, звичайно, без влади неможливо ухвалити закони. Зрештою, у влади завжди є більшість в парламенті. Це нормально. І, як казав Степан Андрійович Бандера, наша перемога – це перемога наших ідей. Тому не шкода. Але якщо повернутися до історії питання, то, по суті, Україна, яка є за числом віруючих православних, людей, які приходять до церкви православної молитися, які створюють громади, які живуть релігійним життям, Україна є, по суті, якщо розібратися, найбільшою православною державою в світі. І от ця
держава наша, так, країна наша, вона не має свої, не мала до 2018-2019 років, не мала своєї визнаної іншими православними церквами автокефальної, тобто самостійної незалежної Української православної церкви. По суті, починаючи з 16-го сторіччя, Україна перебувала в такій церковній окупації, тобто підпорядкуванні Московської церкви в 16, 17, 18 сторіччя. І довгий час, по суті, починаючи з Петра І, спочатку 18 сторіччя, це була церква, яка, по суті, була державною церквою. Тому що навіть патріархію московську, я не буду вдаватися в історію, це можуть бажаючі почитати, як створювалася взагалі ця патріархія, чому вона виникла, за які хабарі, які розборки були потім в Константинополі в зв'язку з незаконним наданням патріархії. Але навіть оцю патріархію російський імператор Петро І, він просто ліквідував і, по суті, зробив цю церкву таким частиною державної машини Російської імперії. Створив священний синод як орган держави російської, призначив себе, по суті, очільником цього священного синоду. І от 18-19 сторіччя, по суті, церква ця вся залишалася частиною цього апарату Російської імперії. Таким підрозділом ідеологічним, і в тому числі і в Україні. Якщо в радянські часи ситуація була ще гірша, тому що там з процесами революційними, які були в 17-му, 18-му і наступних роках на теренах колишньої Російської імперії, відродилася і Російська православна церква, мається на увазі патріархія, так? З'явилася і незалежна українська автокефальна православна церква, яка прагнула визнання. Але радянський режим, він винищував церкви. Спочатку була знищена в Україні Українська автокефальна православна церква в 1930 році під час справи Спілки визволення України, так званої. Сотні священників були розстріляні, була маса священників заслана до Сибіру, церква була заборонена. Храми її або націоналізовані, або передані частково якраз Російській православній церкві. А пізніше наступною хвилею, по суті, була майже повністю знищена і Російська православна церква. Буквально на час початку Другої світової війни, буквально там близько 100 діючих храмів православних російської, навіть уже церкви, було в Україні. Тобто церква в СРСР станом на початок Другої світової війни була фактично знищена. Треба це розуміти. Тобто навіть тієї імперської церкви російської її вже майже не було. А що ж таке, звідки ж взялася оця ось Російська православна церква, якою зараз керує Гундяєв, і філією якої є і так звана Українська православна церква. А ось ця церква, вона по суті створена наново за особистим наказом товариша Сталіна в 1943 році. Чому такий безбожний такий режим атеїстичний, як режим Радянського Союзу, пішов на створення цієї церкви? З тієї простої причини, що було змагання, що в Радянському Союзі дуже багато людей, можливо, більшість людей, залишалося віруючими все-таки, попри всі зусилля комуністичного режиму. І от коли Німеччина напала на Радянський Союз в 41-му році, то одразу ж Німеччина почала використовувати церковний фактор в своїй пропаганді. Тобто, якщо німці займали якісь певні території, вони одразу відкривали зачинені комуністами храми, ті, де більшовики не встигли їх підірвати чи зруйнувати. І, відповідно, намагалися всіляко демонструвати, що Німеччина ось таким чином воює проти безбожного режиму і допомагає людям якби відроджувати там православ'я, взагалі християнство. Звичайно, це була... німці робили це в своїх пропагандистських інтересах. Вони були окупантами так само на цій землі. Але Радянський Союз був змушений зробити контрзаходи. І саме тому в 43-му році, по суті, з тією ж метою, з метою пропаганди, Сталін і верхівка комуністичної партії, по суті, відтворили наново Російську православну церкву.
Тобто були зібрані абсолютно контрольовані священники, які всі були агентами КГБ або пройшли перевірку КГБ. І по суті була створена ось ця церква, яка стала підрозділом Радянського Союзу. По суті, таким же, такою структурою, так само, як, скажімо, комуністична партія не є партією в нормальному розумінні цього слова, так, політичною партією, а є частиною державного, була частиною державного механізму Радянського Союзу, так само і церква ця не була церквою. Вона була так само частиною механізму Радянського Союзу. В Другій світовій війні ці священники, вони надихали, якби, радянський народ на боротьбу з німцями, з Німеччиною, на підтримку комуністичної влади в цій боротьбі. І після Другої світової війни, звичайно, були от в 50-х роках уже, скажімо, там в 60-х почало зменшуватися число діючих храмів, тому що не була потрібна вже така розгалужена церковна мережа. Але суть церкви залишалась тою самою. Тобто вона була повністю контрольованою, очолювали її гибня, скажімо прямо. Тобто люди, які повністю були віддані радянській системі. І, по суті, жоден священник не міг бути призначений без перевірки КГБ. Можливо, звичайно, хтось з душі намагався обдурити систему. Можливо, були якісь більш там чи менш передні священники. Але в цілому це, ну, це так само, як, можливо, були чесні комуністи, так, які намагалися в системі якось там зберегти людяність. Але в цілому треба дуже чітко розуміти, що вся ця церква, вона була і вона, по суті, залишається, якщо ми беремо Російську Федерацію і філії цієї церкви за межами Російської Федерації, вона залишається московською кагебійською церквою, створеною товаришем Сталіним. Дух, спадкоємність і навіть кадри деякі старше покоління верхівки цієї церкви, вони ще з тих часів, власне, і в цій церкві і зберігаються. І от... По суті, коли Радянський Союз почав, вже відбувалася перестройка, так, і було видно, що роль комуністичної партії в суспільстві спадає, то радянська верхівка і КГБ, кремлівська влада, вони, по суті, почали підносити роль цієї своєї державної церкви. Це десь приблизно почалося так активно з 1988 року, коли якраз відзначалося тисячоліття Хрещення Русі. І по суті, ось ці контрольовані священники, які були частиною цієї комуністичної системи, вони отримали верхівка цієї церкви, так? Вони отримали, почали отримувати храми, святині основні, в тому числі, наприклад, Києво-Печерську лавру, інші церкви по Україні і в інших місцевостях Радянського Союзу. І по суті, на момент розпаду Радянського Союзу вже було абсолютно нормально і модно, коли влада комуністична разом з церквою, значить, діяла і займалася політичною діяльністю. І коли Радянський Союз розпався, по суті, в Україні збереглося домінування ось цієї проросійської церкви. Спроби спочатку створити українську автокефальну православну церкву на чолі з патріархом Мстиславом, ну, точніше, церква була така відроджена, Українська автокефальна православна церква в 91-му році, 92-му вона діяла, і пізніші роки, на чолі з патріархом Мстиславом, якому на той час вже було понад 90 років, він жив в діаспорі українській за океаном. Потім очільник, по суті, філії тодішньої російської церкви в Україні, митрополії Київської, Філарет, по суті, намагався, ну, відірвати, від'єднати цю церкву від Росії і створив Українську православну церкву Київського патріархата, куди мало увійти якраз ось ці структури російської церкви в Україні і структури Української автокефальної православної церкви. Але замість об'єднання, по суті, вийшло, що існувало вже замість одної три церкви. Тобто існувала ось ця Московська церква, яка з 90-го року ховається за вивіскою УПЦ, тому що Москва, ну, для того, щоб зберегти свій вплив, Москва, по суті, надала так звану автономію церкві і, по суті, дозволила використовувати цю вивіску УПЦ. Це одна, значить, інша це була церква Київського патріархату, і третя була Українська автокефальна православна церква. Це ми говоримо про православний сегмент, тому що, безумовно, Україна є багато конфесійна держава, в Україні є і багато релігій,
І серед християн є багато конфесій, звичайно, і протестанти, і греко-католики, і римо-католики, але ми говоримо про саме православні церкви, які, оскільки більшість українців є православними. Отже, по суті, в роки незалежності, от особливо коли був президентом Кучма 10 років, потім президентом був тривалий час Янукович, так от особливо в ці часи, по суті, оця ось УПЦ, яка є філією Московської церкви, вони цього не приховували, тобто вони вважали по своїх документах, по своїх богослужіннях, вони патріархом своїм вважали Московського патріарха, вони входили і входять в керівні органи Московської церкви. Тобто це невід'ємна її частина. Богослужіння вони здійснювали, відмовлялися здійснювати українською мовою всі ці роки незалежності. Вони говорили, що це мова безблагодатна і різну іншу несли московську пропагандистську ахінею. То, по суті, якраз в часи Кучми, в часи Януковича, от в роки вже незалежності, ця церква здобула ще більшу державну підтримку. Тобто їй передавалися все нові храми. Саме з цією церквою демонстративно президент Кучма, там, і його очільник адміністрації Табачник, який пізніше був також і гуманітарним віце-прем'єром при Януковичі, різні голови адміністрації обласних, мери, саме вони тісно були пов'язані, вони демонстративно йшли в храми цієї церкви за бюджетні кошти. Ну, тобто місцеві ради виділяли масу зручних земельних ділянок їм. За бюджетні кошти будувалися храми. Ну, от, скажімо, храм, який в Лаврі, так, який був знищений в 41-му році більшовиками, Успенський собор Києво-Печерської Лаври, був в 2000 році відновлений, наново відбудований, і вкладені кошти українського державного бюджету туди, і, відповідно, цей храм, хоча український бюджет, гроші українських платників податків були вкладені, він переданий був Московській церкві. Так само це відбувалося по всій Україні, від Закарпаття до Луганська. І це було, звичайно, ненормально. Якщо ми візьмемо навіть Київ, так, от всі ці величезні храми, які на мікрорайонах, на Оболоні церква, так, яка от стоїть на Прирічній, на Троєщині церква і так далі, вони всі будувалися з великою участю або міського, або державного бюджету, вони будувалися з повного сприяння державної влади. Тобто, по суті, Московська церква штучно отримала в незалежній Україні привілейоване становище. Це треба розуміти. Хоча вже існувала церква УПЦ Київського патріархату, на чолі з Філаретом існувала Українська автокефальна православна церква. Але вони такої ласки від держави не мали. І от, ну і зрозуміло, що з одного боку, коли такі святині, як Києво-Печерська лавра, як Почаївська лавра, перебувають в руках цієї церкви, тому що Радянський Союз або вже Українська держава віддали і посприяли, щоб саме в цієї церкви було це майно, ці святині, то ясно, що і люди, які там не дуже хочуть розбиратися в політиці, вони, ну, очевидно, вважають, що якщо головні святині знаходяться в руках цієї церкви, то ця церква правильна, мабуть. І вони слухають, відповідно, пропаганду цих священників і цих очільників церкви, які тісно пов'язані з руським міром, з Росією і з проросійськими політичними силами. Ну, таким збірним образом верхівки цієї церкви може бути, значить, скажімо, такий персонаж, як Паша Мерседес. Так? Це очільник Києво-Печерської лаври, колишній настоятель, який зараз під кримінальною справою за злочини проти української держави, але він багато років очолював, по суті, головну святиню України, Києво-Печерську лавру, безкарно, абсолютно по-хамськи поводився, порушував всі закони України, можливі і неможливі. І це українська держава не просто толерувала. Він був депутатом Київради, він був... Ну, тобто ці люди почувалися не просто безкарно, вони почувалися господарями життя. І, звичайно, в цьому сенсі, ну, це можна дуже довго описувати всі ці події в церковному житті, але надзвичайно важливою переломною подією було отримання Томосу на автокефалію на межі 18-19 років. Подія, яка відбувається раз на багато сторіч. Так, тобто Вселенський патріарх, який є главою найповажнішої православної церкви,
у світі, так, він... Ну, Росія так не вважає, до речі. От, до речі, Росія так не вважає. Звичайно, тому що ж товариш Сталін, коли створював церкву, то він наказав, що Москва, все центр світу в Москві, і церква КГБ-ська, вона важливіша, звичайно. Зараз так вони вважають. Але у них самих Томаса, до речі, немає. Не було ніколи. От. А от якраз Вселенський Патріарх надав Томос на автокефалію, тобто визнав цю церкву самостійною, рівною серед рівних, і так само було чітко відзначено у рішенні собору Вселенської Патріархії про те, що Україна, канонічна територія, є саме Вселенського Патріархату, що ніколи не було законних рішень про передачу підпорядкування Москві цієї території. І тому саме, як на своїй канонічній території, Вселенський Патріарх надав цю автокефалію. Що означає автокефалія і Томос? Це не означає, що, скажімо, що Вселенський Патріарх створив якусь нову організацію церковну в Україні, так? На додачу до вже існуючих. Це означає, що всі православні, всі православні громади, православні єпархії, такі весь єпископат, миряни, священники, оця їхня сукупність, вони визнаються Православною Церквою України. І по суті всі вони, і ті, що були в Московському Патріархаті, і ті, що були в Київському Патріархаті, і в Українській Автокефальній Православній Церкві, у всіх трьох цих православних церквах, всі вони, для них всіх були відкриті двері на всеукраїнський цей православний об'єднавчий собор, і відповідно одні просто частина людей скористалася цими відкритими дверима, увійшла в них, об'єдналася. Це стосується Київського патріархату, фактично в повному складі всіх громад і Української автокефальної православної церкви, але лише невелика частина священників, громад, єпископів Московського патріархату, лише невелика частина скористалася цими відкритими дверима і приєдналася до об'єднавчого собору. Але так чи інакше, цей собор відбувся, був обраний предстоятель церкви, Православна церква України. До речі, називається вона Православна церква України, в дужках Українська православна церква. Тобто обидві назви ці можна використовувати, а російська церква незаконно використовує назву УПЦ. До речі, ще в 18-му році Верховна Рада України ухвалила закон, за яким забороняється використовувати слово «українська» в назвах церков, які мають релігійний центр за межами України. Тобто УПЦ використовує незаконно слово «українська», вони повинні називатися, вони повинні за законом фіксувати ім'я Росії, тобто країни, в якій знаходиться їхній центр. Тобто називатися там «Російська православна церква в Україні» або якось так. Просто для того, щоб не дурити людей. Тому що, чесно кажучи, дуже багато людей, які ходять в цю церкву, вони ж не є ватниками якимись, так? Звичайно, є дуже багато людей проросійських поглядів, особливо там це стосується, скажімо, громад там Криму, Сходу України. Тобто є відверто і священники, і частина парафіян, вони є дійсно дуже зараженими вірусом «руського міра». Але значна частина громад цих, які знаходяться в тому числі на Волині, де дуже багато громад Московської церкви, на Волині, на Буковині, на Поділлі, наприклад, це звичайні україномовні люди, часто селяни, звичайні українські, які загалом за Україну, за українські збройні сили. Але вони ходять в церкву, яка єдина там є їхньому селі, або яка завжди була, або вони не розбираються, Що дійсно, якщо брати чимало областей України, то люди, які ходять до російської церкви в Україні, це, власне, не обов'язково всі ватники. Все, прошу, повертаю вам слово. Так от, яка склалася ситуація після отримання Томоса? Тобто, склалася нова ситуація, тому що тривалий час аргументом, який використовували очільники Московської церкви в Україні, було те, що їхня церква канонічна, а ось українські церкви не канонічні. Ну, тому що світове православ'я визнає Російську православну церкву, а УПЦ як частина, хай автономна, але по суті частина цієї визнаної церкви, от вона визнана. А Київський патріархат не визнаний. Тепер виходить ситуація прямо протилежна, тому що
Православна церква України є автокефальною церквою, якій наданий томос на автокефалію, і яку одна за одною визнають церкви інші православні церкви. Цей процес доволі стрімко відбувається. Вже, якщо не помиляюся, 6 із 15 чи 7 навіть цих церков визнало за ці от всього лише кілька років. Тобто за церковними мірками це дуже стрімкий процес світового визнання. І от тепер все навпаки. Виходить, що ось є канонічна церква, яка з рук Вселенського патріарха отримала томос, яка об'єдналася. І є якась московська церква, держава, яка перебуває в війні з нами, значить, патріарх якої благословляє на убивство українців, по суті, так, благословляє на війну постійно. Відіграє російська церква, звичайно, величезну роль, по-перше, в пропаганді російській, пропаганді війни, пропаганді ненависті до українців, геноциду, по суті, в теорії, що ми там один народ і всіх оцих, от, всі ці маячні. По-друге, звичайно, ну, тут просто повна агентури, і ті дії слідчі, які проводили СБУ, там інші органи впродовж останнього року, скажімо, вони засвідчили, яка величезна кількість була і колаборантів, і російської агентури в середовищі Московської церкви. І тому, коли аргумент про цю канонічність вже відпав, і по суті перебувати в Московській церкві якось дуже дивно, то... По суті, постає питання, що громади, які перебувають в Московській церкві, вони могли би переходити до священників, громади, так, до автокефальної православної церкви України. По суті, цей процес почався ще в 19-му році після отримання томоса, і десь перейшло до 500 громад таких в об'єднану церкву. Але все одно виходить ситуація така, що понад 10 тисяч громад – це Московська церква зараз в Україні, і десь, ну, може, десь вдвічі менше приблизно, так, якщо грубо казати, це канонічна православна церква України. Значить, тепер Московська церква під час цієї великої війни, вона займається мімікрією, так? Тобто вона намагається зробити вигляд, що вони вже не при чому, що вони там щось поміняли в статуті, але це, звичайно, ну, такі дуже дешеві прийоми, тому що, а хто вони тоді є, так? Що це за структура? Так, якщо це структура російської церкви, значить це структура церкви країни. Це, ну, по суті, структура Московської кагібійської церкви. Якщо це не структура російської церкви, що це таке? Ну, вони ж не отримували ні автокефалії ніякої. Хто вони? Крім того, по суті, і Гундяєв, і інші очільники російської церкви, і Путін, вони постійно підкреслюють, що це їхня церква, вони постійно говорять, що от українська влада там... нашу церкву переслідує, нашого там Пашу, намісника Лаври, там ще когось переслідує. Там. Тобто, ніхто це не приховує, ну, навіть Росія не приховує, що це їхня церква. І постійно намагаються, значить, за них вступатися. Тому постала потреба, по суті, врегулювати це на законодавчому рівні питання. Тому що це питання національної безпеки. Так? Тому що ця структура, і це ключове, тобто ця структура, яка створювалася як сталінська кагібійська церква, яка діє як ця ФСБшно-московська церква сьогодні і її українська філія, вона не може діяти далі. Але, звичайно, складність питання полягає в тому, що більшість прихожан – це звичайні православні в цій церкві, православні українці, багатьом з яких просто задурили голову, так, і, ну, не йдеться про те, щоб заборонити їм бути православними, щоб їм заборонити віру якусь так, щоб кудись їх подіти. Це мільйони людей, якщо б так брати. Тому необхідно просто ухвалити таке законодавство, яке би, по суті, не дозволило церквам керуватися з Москви, не дозволило релігійним організаціям України бути в підпорядкуванні Москві і... Водночас сприяти, полегшити переходи громад, полегшити об'єднання православних в єдиній автокефальній православній церкві. І, власне, ще в листопаді минулого року, тобто це вже скоро рік буде, як група депутатів, там десь 35, здається, депутатів з різних фракцій, на чолі з Миколою Княжицьким, вони розробили, зареєстрували законопроєкт, який якраз...
і передбачає, по суті, вирішення цього питання в контексті захисту національної безпеки. Що він передбачає? Він з посиланням на питання національної безпеки, на потребу захистити релігійні свободи від московських впливів, від впливів держави-агресора, з посиланням на Томос про автокефалію, а слід сказати, що в отриманні Томоса брала участь держава українська, це ж і так завжди в усіх православних країнах відбувається, не тільки церква, але і очільники держави, на той час президент, голова Верховної Ради, прем'єр, вони зверталися по Томос. Тому важливо, ну, іноді кажуть московські пропагандисти, що держава втручається в церковні питання, а вона відокремлена від церкви. Тут треба розуміти, що в православному світі, по суті, жодна автокефальна церква не постала без підтримки держави. І от, власне, посилаючись на ці, на питання безпеки і на Томос, йдеться про те, що забороняється в Україні діяльність тих структур православної церкви, які мають свій керівний центр у державі-агресорі, тобто в Російській Федерації. Відповідно, православною церквою України може називатися тільки автокефальна православна церква. Так само, як є одна помісна церква, наприклад, в Болгарії, а не якісь дві-три там по паралельній юрисдикції. Церков, ну, конфесій є багато. Тобто люди можуть бути лютеранами, вони можуть бути греко-католиками чи римо-католиками, вони можуть бути, ну, у нас свобода віросповідання. Але якщо ви православні, так, то очевидно, що потрібно дотримуватися канонів православ'я і принципу помісності. А принцип помісності передбачає, що в одній державі існує одна православна церква, одна православна ієрархія. І от, власне, йдеться про те, що українська держава визнає саме православну церкву України, і слово православний, не лише слово український, а й слово православний, не можна, православна, наприклад, церква, православна там громада, православний монастир, забороняється цим законопроектом вживати тим структурам, які не належать до православної церкви України, або яким православна церква України не надала такого дозволу. Відповідно, оці ось всі громади, єпархії, всі ці структури, митрополії, так як і всі структури Московської церкви в Україні, які підпорядковані Москві, вони, по суті, ставляться поза законом. Це не значить, що людям, які зберігали би вірність Московській церкві, що їм би там забороняло молитися або що, але це означає, що держава щонайменше, відповідно до цього закону, якби він був ухвалений, вона би розірвала договори оренди чи користування, принаймні тим майном, яке є державним або комунальним. Тому що більшість найбільших храмів, найбільш святинь України, так, кафедральних соборів там по областях, вони є державною або комунальною власністю. І на них паразитує Московська церква. Держава не зобов'язана, ну, надавати їх користування саме Московській церкві. І тому, відповідно, ці храми, вони, всі ці договори користування і оренди були б розірвані через 60 днів після ухвалення закону і, відповідно, передані. Ну, далі держава може робити з ними що завгодно, але храм, звичайно, це храм, і очевидно, що швидше за все вони були б передані в користування православній церкві України як об'єднаній православній церкві. Єдине питання, пане Тарасе, от дивіться, наскільки я розумію, якщо ми говоримо про величезну купу храмів, в яких сидить УПЦМП, хоч воно і не хочеться так називати, але менше з тим, по великому рахунку, взагалі, я вибачаю за грубість, на те, визнають вони себе Московською церквою, не визнають. Це державна власність, і держава, відповідно, зовсім не зобов'язана доводити, що вони там якась церква, там не така церква, у них там, вони, грубо кажучи, ну от як, власне, я наскільки розумію, з Лаврою відбулося, їх же виганяють не тільки тому, що вони російська, в першу чергу не через це, а через дотримання, там та-та-та-та-та, порушення. В чому проблема? Я не розумію, чому вже прямо зараз, не очікуючи оцих всіх законів, про які ми зараз говоримо, не можна просто взяти, там, не знаю, хто це має робити, Мінкульт там чи хто, одним указом, і до побачення. В чому проблема? Проблема або не проблема в тому, що ми є правовою державою, і це нормально, тому що права і релігійні права, вони повинні дотримуватися. І ситуація, коли, по суті, тому це треба врегулювати законом. Чому? Тому що, наприклад, коли в Лаврі Києво-Печерській відбувалися порушення,
І угода була укладена таким чином, що вона була строкова, так, тобто її строк закінчувався, держава могла її не продовжити, особливо коли відбувалися порушення. Але є дуже багато ситуацій, коли в безкоштовне користування на 49 років, наприклад, віддані ці храми, так. І вони віддані там 10-15 років тому, тобто 49 років чекати, це трошки довго буде. І вони не передбачають, ну, от доки діють там нинішні правове поле, вони не передбачають розірвання одностороннє. Тобто для того треба закон змінити законодавче поле, так? І саме для тих, підкреслено, не для будь-яких церков, не для будь-яких релігійних громад, а саме для тих, у кого центр знаходиться релігійний в Москві, так, в Росії, угу. Саме для них припинити достроково спеціальним законом ці договори оренди чи договори користування. Тоді це буде законно, тому що зараз ситуація яка? З одного боку, абсолютна більшість українців підтримує заборону Московської церкви. Зрозуміло, так? Влада, ідучи, ну, по суті, на зустріч громадській думці, так, вона дійсно, ну, і змінила керівництво Держслужби етнополітики, і поставила, в принципі, притомну людину пана Єленського, так? І дійсно Служба безпеки України розслідувала і проводила багато обшуків розслідування діяльності антиукраїнської діячів цієї церкви, так? Але все одно далі цього влада не йде. І коли ми говоримо про те, що в Лаврі, навіть в Лаврі, розумієте, в Верхній Лаврі припинили угоду, в Нижній там досі їх виганяють, по суті. Тобто, уявіть собі, рік минув, і хоча і це ми говоримо про один там головний храм, по суті, одну, ну, лавру одну. А коли ми це масштабуємо до розмірів всієї України, то йдеться про тисячі храмів і тисячі громад. Тому такими темпами не може держава просто кожним храмом займатися, так? І тому потрібен системний закон. Бо інакше відбувається те, що або люди починають, ну, православні українці, так, які не розуміють такої бездіяльності держави, вони самі починають, по суті, в силовий спосіб, скажімо прямо, займати ці московські храми і передавати їх там Київській церкві, або місцеве самоврядування починає приймати рішення, які, ну, вони, скажімо так, їхня законність під питанням є, так? Саме тому, що на найвищому рівні парламент не хоче, а парламент не хоче цього, я, на мою думку, через вплив президента і його офісу, не хоче врегулювати це питання на рівні закону. І от що відбувається далі? Тобто є цей законопроект 8221, який, ну, називають законопроектом Княжицького, так, як головного автора. Але насправді його також підписали понад 30 депутатів з різних фракцій, включно і фракцію «Слуга народу», безумовно. Цей законопроект був доволі швидко підтриманий гуманітарним комітетом парламенту. Тобто комітети – це органи, які, ну, до речі, структури парламенту, які визначають фахово, підтримувати законопроекти чи ні. І от комітет одноголосно підтримав цей законопроект. Більше того, була петиція, яка набрала швидко 25 тисяч за лічені дні, там 25 тисяч голосів на підтримку цього законопроекту. Було рішення обласних рад, було рішення громадських організацій багатьох із закликом до парламенту ухвалити цей закон. Але, на жаль, цей законопроект був заблокований. По суті, він, незважаючи на підтримку комітету, він ось уже скоро рік він не виносився на засідання парламенту. Так само не виносився інший законопроект. 8262 його номер, також велика група депутатів різних фракцій на чолі з Іриною Констанкевич. Це законопроект, який також передбачав припинення орендних відносин і відносин користування з Московською церквою державним і комунальним майном. І так, і дуже важливі передбачає норми, які стосуються спрощення переходів громад. От саме тому що що зараз відбувається? Якщо громада, скажімо, переходить в якомусь селі чи в якомусь міському храмі, православна громада переходить в помісну церкву з Московської церкви, то юристи Московської церкви вони влаштовують справжню юридичну війну по судах і намагаються, ну, чіпляючи за якісь застарілі норми законодавства, просто відкрутити ситуацію назад. І або ця ситуація відкручується назад, або роздвоюються громади, по суті, замість переходу. Ну, і тому дуже це все ускладнюється. І от цей законопроект, другий законопроект 8262, він якраз покликаний
Це вам, напевно, митрополіт Павло пише вже. Пише, та пане та ні, не просто Тарасе, будеш проклятий за все, що ти говориш зараз в ефірі. Я так, я правильно зрозумів, так? Дві ж так любив. Це ж, до речі, бачите, це, до речі, якраз от підтвердження того, що це не є, ну, не є релігійна організація. 100%. Християни взагалі ніколи не проклинають, тобто ну, в основі цієї релігії, так? І уявити собі представників помісної православної церкви України, які когось проклинають, будь-кого, навіть ворогів своїх, так? Це не дуже якби реально. А от Московська церква – це є московська кагібійська структура, по суті, така велика секта, так? Де діє оце зомбування людей. Від, починаючи від ФСБшної верхівки на чолі з Гундяєвим, так, до цієї гібні місцевої, от, типу, там, очільник цієї церкви з Чернівців, як його нагадати. Ануфрій, так. Ні, ну так, Деркач, давайте згадаємо, хто привів Ануфрія до влади. Це ж була креатура Деркача. Ну, Вінський, тобто всі ці, по суті, російська агентура, це все дуже тісно переплетено з Московською церквою, і по вертикалі йдуть вказівки, як правильно, що думати, що говорить, якби, і оце все, ну, частина велика. Людей, українці, вони підпадають під вплив цієї, по суті, кагібійсько-сектантської структури. І, по суті, в цьому і проблема є для національної безпеки, для свідомості людей, так? По суті, в чомусь це, ну, нагадує тоталітарні секти, такі як Біле Братство, там, і це непритаманно взагалі для Православної церкви. Ну, ми знаємо навіть визначних там діячів української культури, наприклад, визначних, які, по суті, підпали під такий, ну, вплив цієї церкви. На жаль, Василь Жданкін, який, да, який був лауреатом гран-при Червоної Рути, так, який перше, в 89-му році вперше публічно виконав гімн «Щену миру Україна» на стадіоні, на гала-концерті Червоної Рути. І він пізніше попав під серйозний вплив Ніна Матвієнко. Церкви в Почаєві. Ніна Матвієнко, на жаль. Яка, по суті, ну, це на межі, тобто, вже серйозних проблем з здоровим глуздом відбувалося в останні роки. Ну, наскільки я пам'ятаю, її старший син був навіть ченцем у ПЦМП, якщо мені пам'ять. Так, зраджує, це, навіть... це дуже серйозні речі, це дуже серйозний вплив, це зміни свідомості, це на людей, навіть, ну, таких культурних, освічених людей. Що вже говорити про, ну, людей, там, які менш освічені і просто некритично сприймають цю всю пропаганду. Тому йдеться про серйозний загрозу національній безпеці і свідомості, і психічному здоров'ю навіть. Пане людей, Тарасе, от просто у нас от зараз якраз лишається там близько 10 хвилин, а тепер давайте тут, дякую вам, дуже класно ви це все чергове. А ми будемо говорити до 5-ї, не до 5-ї 30? Ні, ну, для відеоверсії, я маю на увазі. А що у нас, так, чи є у нас шанси на заборону? Тому що, розумієте, от власне про те, що прийняли. І от, тому що ми розуміємо прекрасно, окей, навіть якщо цей законопроект в такому вигляді буде прийнятий, да, це дуже довгий, трудоємний процес. Давайте я розкажу тобі далі. Прошу, так. прошу. Дивіться, значить, був зареєстрований на початку уже цього 23-го року, десь в лютому-березні, був зареєстрований так званий урядовий законопроєкт, значить, який передбачає, от оцей самий законопроєкт, який також, хоча він урядовий, хоча він розроблений за дорученням президента і РНБО, його президентська партія і більшість, вони от до жовтня місяця не виносили в зал, навіть оцей законопроєкт, свій власний, урядовий. І це ж абсурд, розумієте, якщо так подумати. Ну добре, вам не подобаються законопроекти якісь інші, ви там можете вважати, що це опозиція придумала, що вони там занадто радикальні, як дехто каже, але ви ж не виносите навіть свій. І, до речі, що відбулося далі? Тому що коли людей запитували, журналісти чи депутати навіть, чому ви не виносите законопроекти церковні? Вони, до речі, всі підтримані комітетом, вони не альтернативні між собою, вони можуть поєднувати між, ну, між собою, їх можна приймати всі, насправді. Трошки там в другому читанні їх стикувати між собою і все. Так от, була така аргументація, що у нас немає голосів. У нас немає голосів, от і все. Не вистачає. А ми ж не хочемо провалити церковні закони. І це тривало так майже рік. Так от, просто народні депутати, які були за заборону Московської церкви, вони на чолі з Юлією Клименко, так вони ініціювали таке збирання підписів, і за кілька тижнів вони зібрали 240 приблизно підписів депутатів, тобто більшість, за те, щоб всі ці чотири закони, це там, це якраз закон Княжицького, закон Констянкевич, урядовий закон, і ще одна постанова з закликом передати Почаєв і Почаєвську, і Києво-Печерську лавру повністю ПЦУ, власне,
вони набрали 240 цих підписів. І тоді влада що зробила? Більшість. Вони тоді висмикнули один оцей урядовий закон, зробили вигляд, що тих інших законів 240 підписів не стосуються. І буквально кілька днів тому вони проголосували за основу урядовий закон. Звичайно, це крок вперед, але що насправді означає урядовий закон? Про що він? Там йдеться про те, що забороняється функціонування структур, ну, релігійних організацій, у яких центр є в державі-агресорі. Це добре. Але що таке релігійна організація за українським законом? Справа в тому, що формально Московська церква чи УПЦ Московського патріархату, вона не є єдиною організацією. Тобто кожна громада окремо, понад 10 тисяч цих громад, кожна там єпархія, так? От всі ці структури, вони окремі є структури, окремі релігійні організації. А далі, як забороняється за цим законом ці організації? Передбачається, що Державна служба етнополітики і свободи совісті буде робити так звану релігієзнавчу експертизу. Тобто вони будуть робити експертизу, чи належить ця конкретна громада, ця конкретна єпархія, тобто будь-яка релігійна організація, чи належить вона до, чи має вона підлеглість, центр має в Москві, в Росії. Після цього, з цією експертизою, служба етнополітики або прокурор буде йти в суд, щоб через суд забороняти цю церкву. І ви розумієте, що через суд церкву можна забороняти дуже довго. Наприклад, як я вже сказав, в 18-му році ухвалений закон, який забороняє російській церкві називатися українською, але по судах ця справа тягнеться дуже довго і, по суті, дозволяє не виконувати закон цій церкві. А коли ми кожну громаду, кожну єпархію будемо через суд забороняти, будемо, спочатку буде робитись експертиза, і церква зможе оскаржувати цю експертизу в суді, так? Потім, скажімо, коли експертиза буде не оскаржена, то буде подаватися там припис про те, щоб церква виконала припис і розірвала стосунки з Москвою. Якщо церква не розірве, буде звернення до суду на підставі експертизи. В суді адвокати будуть доводити, що церква не має, чи там тим більше громада яка-небудь, так? В будь-якому місті чи селі вона не має зв'язку з Москвою. Розумієте? І от в цьому є проблема цього закону урядового, що... По суті, це буде безліч судових процесів, які будуть тягнутися роками. І, по суті, це не є таким чином заборона Московської церкви. Тому, що робити зараз, на моє переконання, необхідно, по-перше, от дуже дякую, що ви даєте можливість доносити до своїх глядачів, слухачів, можливість розповісти, в чому суть цих законів, в чому їх зміст. Тому що гасло «заборонили Московську церкву» – це лише гасло. А важливий саме зміст. І тому важливо, по суті, вивести оці маніпуляції влади на чисту воду і змусити все-таки їх врахувати під час підготовки до другого читання от ключові положення цих інших законів, інших законопроєктів. Є шанс на це? От це дуже важливе питання. А це залежить від нас з вами, залежить від, залежить, звичайно, так само від позиції церкви, яка, на жаль, при всій повазі до помісної церкви України, вона доволі пасивна в цьому питанні. А може, пане Тарасе, вони, от вибачте, тут я з вашого дозволу, в мене тут просто в ефірі дуже багато і часто буває владико і в страті, я йому це питання постійно задаю, і він так. На це говорить, завжди у нього відповіді, я вам скажу, що логіка його словах є. Він каже про те, що типу нам все одно ж потрібно об'єднувати людей і так далі. Тобто є там, звичайно, люди типу Ануфрія і Кок, там нема про що говорити, само собою. А ще один аргумент дуже важливий, який він завжди говорить, що дійсно, ви ж розумієте, що дійсно, їх ще скільки там, 10 тисяч парафій формально юридично вони існують, правильно? Більше. І виходить, що все одно, це ж реально як голови гідри, і ти одночасно їх всі не зрубиш. Відповідно, треба зробити якийсь такий механізм, щоб він не буде швидкий, але він буде залізобетонний. І рано чи пізно ми їх всіх додавимо, якщо я простими словами поясню, розумієте? Дивіться, отут я розумію, що з точки зору церкви... Спішити нема куди, грубо кажучи. Да. Не тільки. З точки зору інституційної спроможності церкви перетравлювати ці всі громади, включаючи їх в себе, це так? Теж, да. Є проблеми так. У них, я це розумію, але треба також розуміти, що вікно можливостей, воно не є безкінечним. Тобто вважати, що ось цю гідру ми будемо терпіти роками, і вона буде просто дивитися, як ми потихеньку ці голови щось там з ними робимо, вибаємо. Це абсолютно ілюзія. І така ілюзія була вже колись в часи президентства Кравчука на перші роки незалежності, коли була перша спроба об'єднування українського православ'я, так? І потім ми отримали цього монстра ще збільшеного
по суті, тому що вікно можливостей для рішучих дій було втрачене. Не можна звіра такого так ранити, так і по суті залишати розлюченим з повною підтримкою по суті московської ворога, так під час війни тим більше. Тому, звичайно, питання не йдеться про те, що це все моментально станеться, так. І, звичайно, абсолютно тут велику страту я підтримую в тому, що не йдеться про те, щоб ми якось відштовхували, щоб українська церква відштовхувала українських православних, за винятком відвертої агентури. Ну, да. Але потрібно системно вирішити це питання. Тобто, оці ось... так, хай цей механізм залишається в другому читанні, але його треба посилити питанням все-таки. Власності, майна? Питанням власності, майна, користування і питанням, по суті, поставлення поза законом всіх. От це ключова ідея законопроекту Княжицького, що православними є лише церкви, які належать до православної помісної церкви, так? Вона також важлива. Тобто томос – це не є порожнім звуком, це є те, що визначає приналежність до православної церкви України. І таким шляхом, звичайно, що... Пане Тарасе, тут є проблема. Якби я був адвокатом УПЦ МП, я вам зразу кажу, що б я зробив. Вибачте, я просто до того. Я б зразу пішов би подавати заяву в Конституційний суд на підставі того, що в Конституції України вписано, що ми світська країна. Яке право світський парламент має право визначати з точки зору релігії, хто є православним, а хто ні? Так не парламент визначає, православна церква визначає. А ми ж маємо, ви ж кажете, що ми законом маємо. Я вам скажу, римо-католики, наприклад, є, так? Ви не можете створити паралельну римо-католицьку церкву, тому що є Папа Римський і є єдина римо-католицька церква. І це не тому, що хтось включається, просто ви не маєте права такого. Визнають всі держави. Вибачте, будь ласка, що вас переб'ю, просто трошки, на жаль, час зараз закінчився. Дякую вам дуже за розмову. Дякую за ваше ґрунтовне пояснення. І це був Тарас Шамайда, людина, яка дуже добре розбирається в цьому питанні. Будемо, звичайно, до нього повертатися знову і знову, тому що дійсно, як правильно сказав пане Тараса, нам потрібно, щоб нарешті це питання було закрите раз і назавжди на покоління вперед. Дякую, до зустрічі.